Відновлення економіки, достойні зарплати та пенсії – це головні пункти програми партії «Опозиційна платформа за життя». Окрім того, у політсилі впевнені, для добробуту громадян необхідно відновити контроль за цінами на товари першої необхідності. Це дасть змогу спинити здорожчання всіх інших товарів. Ми прекратимо. Ми увеличимо мінімальні пенсії тих, хто розуміє, отримує сьогодні 1,5-2 тисячі гривень. Невозможно прожить на эти деньги, все это понимают. Мы отменим эту пенсионную реформу и шаг за шагом будем увеличивать пенсии тем, кто получает их маленькие. Они будут больше. Мы возьмем жесткий контроль за ценами на товары первой необходимости, потому что когда их отменили, этот контроль, сразу они подскочили и сразу сработал как спусковой крючок для всех цен в стране. Все цены повысились. Мы возьмем, сделаем контроль и будем жестко контролировать, чтобы не было бездумного повышения цен. Про це співголова партії заявив під час нещодавнього візиту на Полтавщину. Юрій Бойко проїхав містами області, аби особисто поспілкуватися з жителями. Люди скаржилися політикові на низькі пенсії, високі тарифи та неналежну медичну допомогу. Юрій Бойко пообіцяв, що його політсила докладе якнайбільше зусиль, аби новий парламент нарешті почав працювати на добробут громадян.